Багато хто уникає використання гіпсокартонних коробів під час ремонту оселі власними руками через складності у їхньому конструюванні та встановленні. Сьогодні наші поради зруйнують ці міфи та покажуть кілька простих способів спорудження елементів інтер'єру з гіпсокартону. Существует несколько способов формирования и монтажа декоративных гипсокартонных элементов. Традиционный способ предполагает в себе наличие металлического каркаса, соединительных и защитных элементов. Ми завчасно змонтували каркас під майбутній короб. Зверніть увагу, що один профіль ми зафіксували на стелі, другий на стіні. Третє ребро конструкції будемо формувати за рахунок стику двох деталей з гіпсокартону. Зафіксувавши передню стінку коробу, зміцнюємо конструкцію з'єднувальним профілем. Для цієї роботи слід використовувати профіль з маркуванням UD. Інтервал між саморізами не має перевищувати 20 см, а довжина шурупів повинна бути більшою за товщину основи кріплення на 10 мм. До речі, це спільне правило для робіт з усіма видами гіпсокартону. Після фіксації нижньої стінки встановлюємо захисний куточок з металу чи пластику та виконуємо фінішне шпаклювання швів, а також новоутвореного ребра конструкції. Після висихання матеріалів короб залишиться відшліфувати та задекорувати. Этот способ более трудоемкий и длительный. Мы предлагаем ознакомиться вам с новым инновационным методом производства гипсокартонных декоративных элементов. Это метод фрезерования гипсокартонного листа. Технология конструювання такого коробу досить проста. Спершу слід нанести на тильну сторону плити розмітку та встановити направляючу лінійку. Далі за допомогою ручної машинки для фрезування, придбати яку можна у будь-якому магазині будівельних товарів, виконуємо пропил. Зауважте, що нижній шар паперової фаски плити повинен лишитись неушкодженим. За його рахунок має утворитись ось такий кут. Останній етап роботи – обробка гіпсового сердечника засобом Тіфенґрунт та з'єднання сторін за допомогою звичайного ПВА-клею. С помощью метода фрезерования, используя различные фрезы, мы можем производить декоративные детали различных углов и форм. После высыхания клею кріпимо готовий короб на несучі профілі без жодного додаткового шпаклювання. Обидва способи допоможуть не лише прикрасити оселю оригінальним декором, а й приховати неестетичні комунікаційні системи на кшталт вентиляційних труб та дротів. А який саме метод обрати, вирішувати вам.